Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні ось таке ось відео, розбір барахла. Тобто, в попередньому відео ми бачили, що мені прийшло з аукціону Йоліки ось такий ось лот з різними штуками, більшість, звичайно, годинників. І зараз з вами разом подивимось, що ж у нас тут такого прийшло цікавого. Були мишки, в принципі, робочі. Так що, ну, вони, в принципі, несуть, за них я не купляв даний аукціон. Так, і зараз разом з вами буду доставати кожну, як говориться, річ з даного коробочки. І з вами дивіться. Ну, почнемо саме з таких ось великих. Ось такий ось у нас годинничок. Я його перевірю. Перевірю на ціну. В принципі, здається, ось такий ось він робочий. Ось можна буде відкрити і подивитися. SS.com. Не знаю, що за годинник, потім помоніторю. Ось такий ось годинничок з браслетом. Ще один такий ось великий годинник. Такий ось просто мега величезний. Ось. Не видно, що я не скривався, внутрі, звісно, пив. Ну, думаю, куплю батарейку, продивлюся батарейки, перепровірю. І можу і даже навіть на ходу. Ну, ось такий ось просто величезний годинник. Так, ну, бистренько далі. Такий ще один великий годинник Puma. Також перевірю. Ось. Цікаві годинники покажу. Буде наступне відео, де буде вже більш детальніше. Такий ось теж годинник доволі такий великий. Ось. Swiss Parts. Малайзія, тільки ж і не Китай, і не. Ну, ось такий ось цікавий годинничок. Ну, на такому ж і битому. Канісан циферблат. Що у нас тут? Ось такий ось луч. Made in Білорусія. З тистим корпусом. Перевірю на наявність авушки. Я, в принципі, думаю, що нічого тут такого не буде. Але все-таки ось такий жіночий годинничок. Не на ходу. Так, далі. О, такий ось міні годинничок. Даже я не бачу, що за годинник. Ну, ось такий ось він цікавий. Ера, вроді би. Якщо не помиляюсь, можете подивитися. Ось такий масенький годинничок. Ось. Просто геть маленький. І кожен на браслеті, так що я думаю, що це годинник з сержантських часів. Дальше. Ну, сержантська ось така ось нашивка, чи як вона називається. Не знаю, це у нас з сержантських часів. Так, ще один годинник. Годинник. Надпису я не бачу. І знизу, в принципі, також не видно, що у нас за годинник. Все перевірю. Потім відео покажу. Візьму окреме відео. Ось все у нас тут. Здається, якщо я помиляюся, таке ось сержантське. На погони колись. Пізнавальні знаки сержант. Ось такий ось у нас годинник. Годинник китайський. Видно, царапаний. Ну, все зрозуміло. Циферблат такий непоганий. Циферблат, в принципі, і стрілками на донор може піти з кого ціле. Так що, в принципі, хоч воно і китайське, але на донора можна буде, я думаю, використати. Даний кишеньковий годинник. Ось такий ось годинник. Шкода, що побитий склом. Перевіримо також на ход. Треба подивитися, яка тут дізел. Батарейка ставиться. Оригінальний дізел чи ні, це я
дуже сумніваюсь, але години такі доволі великі, доволі. Так, ще одна є така погоня. Не цікаво. Так, це у нас електроніка. Було написано, зроблено в СССР. Якась електроніка. Бачу потік екран, так що думаю, що можливо на донора буде цікаво. Так, це у нас і секундоміра. Саме цікаво, не саме радіальна, це вся частина. Так що це у нас піде як окремо буде її складати, як запчастини. Так. Радіт, якийсь кварцевий жіночий годинник. Я думаю, що кварцевий, да? Кварц написано кварцевий, браслетом рідним. Можна буде почистити, перепровірити, можливо, на ходу. Так, що у нас ще тут жіночий годинничок такий ось сучасний. Avon. Ну, не думаю, що цінність якась є. Таке. Так, ще одні ось такі ось цікаві. Ван. Без кришки. Ну, кришки я там бачу є. Якийсь порцій годинник. Можна буде перевірити потім. Чи на ходу. Так, годинник LED Watch Sport. Також перевіримо. Буде дуже цікаво. Ну, такі годинники масовані. О, ось такі ось годинники. Серовські. Часів. В дитинстві дуже любили такі годинники. Також треба перевірити. Якщо побачить, то я думаю, може буде щось і коштувати. О, такі ось помпезні. Типа з бриліантами. Sonic. Також кварцевий годинник. Треба буде перевірити. Так, ще один у нас годинник кварцевий. Кварц, напису у нас нема просто кварцу, ніяких розпізнавальних знаків по даному годиннику у нас немає. Так, це у нас якесь барахло. А, це були тут срібні контакти, їх вже давно зірвали. Це не цікаво. Це теж не цікаво. Такий ось годинник. Ах, шкода був побити Nike. Nike, ще тут Nike. Тоді, кстати, годинник був. Перевіримо, можливо. Так, це у нас не цікаво. Так, це у нас що за годинник? Rivoli Japan кварцевий годинник. Може, перевірю. Так, це у нас частина. Давай показувати, Маша. Ось такий ще один годинник. Так, що треба буде вивчити. Може окремо зніму відео. Що у нас на ходу, що цінне. Ось такий ось годинничок. Цікавий. Цензор. Кварц. Якийсь маленький годинничок. В поганому стані. Окремо потрібно положити, перевірити, що за годинник. Так, це у нас до частини до медалі. Так, це у нас тут немає вичити, зроблено в Білорусі. Так, ось це вже повинен бути механічний годинник. Також не заводиться. Так, ось такі до частини до медалі. Так, тут у нас луч. Луч також білоруський, хоча написано зроблено в СССР. Ось такий ось знак якості СССР. Так, це у нас теж. Так, це у нас одна, ось якийсь Китай, дешево, дуже нема, так, запчастина. Може десь потрапив годинник без цього. Ось такий, як тут, ось бачите, електронний годинник. Astro. Sonic. В принципі, всі кнопки на місці. Треба поставити батарейку, перевірити.
Так, далее у нас электроника 5. Все кнопки на месте. Что-то там внутри залезло. Сомневаюсь, что в рабочем стані. Да, побитий на цей. Тому у нас частини піде. Перевіряти нема сейком. Оч, так, тут оцей. Ну, не знаю. Перевіримо також. Так, тут у нас що там. А то також сейку, тільки вже жіночий. Ось. Також перевіриться потім окремо. Кожен годиночок, що. Що як і за скільки. Так, це у нас що таке? Це у нас корпус від електроніки 5. З якими доработками. Що воно таке? Я щось таке. Я не знаю, це якесь щось чиясь. Це можна сказати. Частини. О, кокарда радянська. Кстати, маль. Умана. Так, ось такий ось годинничок. Сейко, кстати, також сейко. А сейко? Не знаю. Так, кварцевий годинничок жіночий. Амандо. Не знаю, механіка чи? Дуже легенька. Так, що далі? Барахлішко у нас. Тут воно що йде? Тут у нас тісот. Годинник. Так, да, тісот тільки лежало. О, слава, радянський годинник. Слава, доволі таки цікаво це проблато. А запчастини, да. Частини немає. Так, далі. Далі у нас QQ годинник. Жіночий з таким браслетом перевіримо. Годинник Orient. Кристал. Ага, нема заводного ключа. Це у нас сюди перевіримо. Його так, що у нас? Так, це тут випадають запчастини. Частинки сюди. Ой, поб'ю і те, що є. Так, наш дай Timex. Тільки жіночий годинник. Не знаю. Так, тут у нас що? Тож якийсь кварцевий годинник. Кварц. Якийсь. Перевіримо. Наход. Годинник доволі такий чудовий. Ну, прикольний такий. Туди воно чорне. У глибину так давить. О. Так, це у нас запчастини. Тут у нас вже гудзики пішли, чи друга? Друга, другий такий кліпса. Гушка. Може вона є. Так, гудзики. Масштаб. Також масштаб, 66-й рік. Ось. Так, це у нас запчастини. Це у нас до цього. Так, що у нас тут? Якісь часи. Джіумо. Не знаю, ну такі часи доволі такі смудняво виглядають. Так, це у нас, о, кстати, такі годинники кварцеві. У мене він, кстати, я продались у мене вони. Були пару штук, іменно ці Філіп. Ось така ось різничка. Так, це у нас виходить пушки. У нас теж сюди піде. Так, це у нас Орієнт. Орієнт на частини. Так, гудзик. О, такий цікавий гудзик. Це у нас 95-й рік, Полтава. Так, це у нас масштаб, 73-й рік. Ну, велика кількість гудзиків, ось такий ось. Значочок нам потрапив, ударник в містичних трудах. Кстати, в мене їх пару штук забрали. Так, ось у нас випав цей годинничок. Євро. Кварцевий. Такий годинничок.
Так, гудзики випадають. Гудзики, ви бачите, багато. Масштаб. Різні, різні маленькі. От. Мені не цікаві. О! Коринаю. Делюкс. Тобто число і дата, і таке ось гарне. От, в такому готичному стилі годинник. Перший раз таки бачу. Можливо, навіть спробую віднести до професіонала на ремонт для себе. Так, електроніка 5, також годинник на запчастині, я думаю. Тільки екран. Ось, ну, що практично вже завершується. Ох ти. Перший раз бачу такий годинник. Оазіс, походу. Оазіс, да. Ну, такий годинничок, подивимося, цікаво. Цікавий годинничок. Так, це вже у нас префект. Китайський якийсь. Префект, Japan, Японія написано. Ну, бачите, все посипалось. Так що, думаю, нічого цікавого для нього не трапилось. Так, ось таке ось друге. Він такий срібний, цікавий. Ціна 55 копійок. Так, ось такі ось у нас до нагодних знаків. Так, годинник наш такий. Електроніка 5. Динамо СССР. Потік екран. Так, це у нас джинс. О! Не нужно. Так, часы, Элеган, ну, якийсь Китай. О. О, кстати, вы бачите, мы пришли. Буч пішов. Так что, думаю, завтра під заводом. Ну, стало. Да, Буч пішов, завтра під заводом, походу. Будильник есть один рабочий. Так, бейтий, Red Watch, кіней, гарний годинник, так, це у нас ще такі гудзики, гудзики, я показував, не буду, так. Частини до годинники. Так ось. Бачок, сильний, більш цікавіший. Такий бачок для АЛКСМ. Цілий, також без ціни. Все добре. Ну і, в принципі, все на цьому. Більш нічого, крім гудзики, у нас не залишилося. Так що показую там їхня годинка. Маленькі годинники. Так, це у нас що таке? Це у нас якимось карандашиком. Годинчик, цікавий годинничок. Ось це. Відмовно. Такий годинник. Так, це у нас звізда годинник. Отакий ось шатинник. Це взагалі такі моменти, що я можу прочитати. Віра. Віра. Такі маленькі годинки. Вони теж СССР. Так, ну що ж, на цьому будемо наше відео закінчувати. Пройшло вже майже 20 хвилин. До нових зустрічей. Прошу підписуйтесь, буде відео, де якщо буде, то є щось ціле. Якщо немає відео, продовжуємо, значить все пішло і продалось. Тому що питався у воду. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму каналі. Пишіть, ставте лайки, пишіть коментарі. Це буває.